Учора в обласному центрі відбулося одразу дві аварії з уділом велосипедиста. На вулиці Карла Маркса був збитий 12-годовий хлопчик на велосипеді, а на Мінській шаші під коли машини трапив 52-годовий велосипедист. В настоящее время проводится проверка, так сказать, виновности, что будет установлено. Ну, предварительно, конечно же, в большей степени произошли по вине самих велосипедистов. В текущем году в нашей области по вине вот, велосипедистов произошло уже 6 дорожно-транспортных происшествий, в которых один человек погиб и 5 были травмированы. Зараз потерпілий у больниці. У хлопчика удари мужчини травми позвоночника. Як відзначають інспектори, саме розповсюджене порушення правил з боку велосипедистів – це переїзд дороги на велосипеді, рух посередині проїжджої частки, отсюль і аварії. До речі, днями уступив у силу присуд по резонансному ДТЗ минулого года, коли у Дрибінському районі по вині велосипедиста загинув пенсіонер. Винуватому у аварії дали 3 роки обмежування волі. Наталія Ільініч, Юрій Авласов, Новини регіон.